Новий скандал на Хмельниччині. Лікаркам секс за мільйони скуповувала майно у Хорватії. На Хмельниччині знову стався скандал із лікаркою МСЕК. Але, на відміну від скандальної екс-очільниці цієї медичної структури Тетяни Крупи, в квартирі якої вилучили величезні суми готівки різні валюті, ця жінка була більш завбачлива. Вона вкладала кошти у розкішні маєтки, повідомляє незалежна громадська організація «Громадське». Лікарка Хмельницької обласної лікарні Алла Кінзерська та її 58-річний чоловік Сергій Кінзерський – звичайні чиновники, які мають не дуже високу зарплату. Вона торік заробляла 25,5 тисяч гривень на місяць, ще 21 тисячу гривень їй приносила посада лікарки в санаторії «Лісова пісня» поблизу Кам'янця-Подільського. А у 2023 році жінка продала авто за 500 тисяч гривень. Її чоловік заробляв минулого року 38 тисяч гривень на місяць. Він теж посадовець, працював начальником управління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності у Хмельницькій області. Через повну чи часткову втрату працездатності щонайменше останніх 5 років він отримував страхові виплати від того ж таки відомства, яке ж сам і очолював. Торік держава виплатила йому загалом 450 тисяч гривень соціальної допомоги. Також подружжя Кінзерських розвивало сімейний бізнес. Наприклад, той самий санаторій «Лісова пісня», де Алла Кінзерська працює лікаркою, повністю належить їй та чоловікові. У 2023 році санаторій заробив 18,5 мільйонів гривень, з яких 13,5 мільйонів – на путівках, проданих державі. Цього року вже 100% доходу санаторії забезпечили місцеві бюджети. У власності Сергія Кінзерського дві земельні ділянки в елітному районі біля Хмельницького. На них збудований розкішний будинок площею майже 300 квадратних метрів. Він з'явився у Сергія у 2017 році. Зараз за такий доведеться викласти від 115 тисяч доларів. Також у Кінзерського є Volkswagen Touareg 2023 року випуску, придбаний за понад 80 тисяч доларів у липні 2024-го. Окрім того, біля одного з маєтків подружжя був і припаркований Volkswagen ID4 Cross 2023 року випуску. Електромобіль коштує приблизно 30 тисяч доларів. Офіційно ж авто перебуває у власності санаторію «Лісова пісня». Донька Кінзерських Олена купила собі будинок у закритому котеджному містечку на виїзді з Хмельницького площею 220 квадратних метрів. Земельну ділянку жінка придбала у 2017 році. Будинок у її власності з'явився у листопаді 2022. Зараз трішки менша недобудова тут обійдеться у 150 тисяч доларів. За трохи більший завершений будинок просять уже 375 тисяч. Також на доньку оформлена квартира в елітному ЖК «Фонтан» у Хмельницькому. Її Олена Кінзерська купила 16 листопада 2023 року. 79 квадратних метрів, ринкова ціна – 95 тисяч доларів. У 2023 році на Закарпатті у селищі Чинадієво жінка отримала в дарунок земельну ділянку з маєтком, який зараз тут добудовують. Дарувала майно Кінзерській місцева жителька Наталія Мартин, яка займається торгівлею одягом і взуттям та живе в сусідньому будинку. У декларації земля з будинком оцінюється у 400 тисяч гривень. На продаж маєтки схожого метражу тут виставляють від 110 тисяч доларів. Ще один котедж Алли Кінзерської у тому ж Чижнадіївому лише трохи вище, в горах. На фасаді табличка «Апартаменти здаються в оренду». Цього бізнесу немає ні в декларації, ні в реєстрах, хоча будинок куплений ще 3 роки тому. Але й Україною майно Кінзерських не обмежується. У 2019 році лікарка-терапевтка вклалася в будівництво в Хорватії. А 2 роки тому родина Кінзерських прикупила там ще й квартиру, яка наразі будується.
Йдеться про 79 квадратів у курортному місті Медулін на півдні країни. Ціни на квартиру схожого метражу тут стартують від 230 тисяч євро. Заощадження 27 тисяч євро Кінзерська зберігає на рахунках у хорватських банках. Готівкою на двох із чоловіком у них 250 тисяч доларів, 100 тисяч євро та 475 тисяч гривень. Разом це понад 15 мільйонів гривень збережень. В українських банках сім'я тримає ще понад півмільйона гривень. На всі ці збереження подружжя мало би працювати понад 8 років без витрат на будь-що інше. І це за умови того рівня доходів, що задекларовані у 2023 році. І нагадаємо, як виявилось, 18 із 25 голів обласних ПСЕК офіційно мільйонери.